Міжнародний фестиваль русинської культури «Червона ружа Трояка» цьогоріч розпочали з наукової конференції, присвяченій темі «Русинство в Європі і Україні». На обговоренні зібралися представники закордонних делегацій, місцеві діячі та молоді науковці. Зрештою, багатоваріантність етноніма «Русин», можна поговорити про те, що ця проблема є дуже актуальною. Я би хотів висвітити у трьох таких можливих ракурсах. Перше – це соціальна географія русинів і її складність. По-друге – це дискусії в науковому середовищі. По-третє – це дискусії в громадському середовищі. Чи можна довіряти в якості історичного джерела усним свідченням? Наука підійшла до такого висновку, що цілком можна, оскільки об'єктивно істини досягнути там неможливо, там ні матеріалами архівів. Так що устнонародна творчість, свідчення людей – це є повноцінним історичним джерелом. Урочисту частину заходу розпочали в стінах Мукачівського драматичного театру. Передати щирі вітання від нашої міської громади всім учасникам сьогоднішнього прекрасного дійства, всім, хто долучився до підготовки і проведення цього прекрасного свята і підтримки наших чудових русинських традицій. Відтак присутні у залі мали змогу насолодитися запальними народними танцями та піснями. На конець, видите, 25 років пройшло, і в Україні почали ми говорити на території України, в Мукачеві, прийшли один аспірант із Інституту стратегічних досліджень київського, але прийшов. Так будемо вважати, що то зачаток діалогу. І, може, в'єдно з нами, з європейськими русинами, будемо рішати ту проблему і дуб'ємося чогось, щоб русини не лише співали, танцювали красно, або й мали щось, і могли реалізувати себе у нинішніх условіях. Про захід та його ініціативу, про сподівання поділився й один з ініціаторів фестивалю. Так як я є представником русинів у Світовій Раді, я дуже добре знаю ситуацію з русинами за кордоном. В різних країнах, де компактно в Європі проживають русини. Там давно це питання вирішено на рівні, тому що русинів записано у перелік національностей, як одні національності. Наша ідея наших товариств була в тому, щоб краще розкрити вирішення питання за кордоном, тобто, щоб наша держава взяла приклад по тих принципах, по тих законодавчих актах, які є за кордоном, щоб десь приблизити і вирішення питання визнання русинів у нас в Україні. Вже згодом, за словами організаторів, усі виголошені на конференції доповіді будуть опубліковані у вигляді окремого збірника.